50 років плідної роботи, сотні тисяч випускників, тисячі видатних особистостей – це тільки мала частина, із чим пишаються на фізичному факультеті у ЖНУ та днями відсвяткували півстолітній ювілей. За 50 років були створені наукові школи, які давали серйозну наукову продукцію, яка стала цінитися не тільки в межах України, а у всьому світі. Викладачі фізичного факультету в честь свята приймали неймовірну кількість теплих слів, подяк та грамот. Однак найбільшими відзнаками вважають прізвища, які славлять факультет і по сьогодні. Майже всі 1500 праць – це роботи ужгородських фізиків, які опубліковані у журналах світового рівня, лауреатами і головними редакторами яких є лауреати Нобелівських премій. З числа випускників фізичного факультету 120 захистили наукові ступені доктора фізико-математичних наук і понад 500 кандидатських ступенів. Людвік Шимон з 1952 року працює в ЖНУ, один з фундаторів факультету. Поділився власними згадками з історії як фізичної науки, так і факультету. Ужгород був організатором проведення багатьох конференцій. Це конференція ще в 62-му році, Всесоюзна конференція з фізики, електронних і атомних зіткнень, де було зібрано приблизно 300 чоловік. На початках фізичний не був самостійним, бракувало кадрів, про наукову роботу взагалі не йшлося. Це був хіміко-фізико-математичний факультет, а вже за кілька років його відокремили. Сьогодні це повноцінна структура, де навчаються на 7 спеціальностях більше 400 студентів. Ну, чесно кажучи, я обрав цей напрям, тому що я в школі любив трошки фізику. Я буквально перед сном вивчив почти всю програму фізики. Ну і так і це дало мені такий стимул поступати. До слова, за роки роботи і понині старші за віком університети України не мають таких досягнень в науці, як на фізичному ЖНУ, чим сьогодні тут і пишаються.